До святкових заходів з нагоди 585-ї річниці з дня заснування Бердичева долучився фотоклуб «Бердичев». 25 робіт, представлених професійними фотографами і членами клубу, мали на меті показати містянам красу, яку можна розгледіти як у кожній людині, так і різних речах. Очень хотелось показать жителям города, как можно перенести фотографию не на бумагу, а на холст. Якісна обробка світлин займає небагато часу, зазначають у фотоклубі. Левова доля часу йде на підготовку тієї чи іншої зйомки. Останнім часом, зазначають фотографи, можна побачити у людей відсутність культури фотографії. Однак, незважаючи на це, роботу, хобі свою люблять. За що люблю? Наверное, все-таки за любов, яка є в цих фотографіях, яка вложена в цю роботу. Це основні. А мінуси своєї роботи можете назвати, як фотографа? Мінуси? Мінуси, я думаю, положення в країні. В першу чергу, я вважаю, що фотографія, як мистецтво, вона передає ту дійсність, яка є у душі фотографа. Тобто то, що фотограф хоче виразити через фотографію, це той світ, який він бачить через об'єктив фотоапарата. Тобто, якщо це пейзаж, то це краса природи. Якщо це портрет, то це краса чи жінки, чи дитини, чи того об'єкту, якому ми фотографуємо. Не завжди буває настрій такий, щоб показати таке прекрасне, тому що буває, що і фотографую щось таке, що не дуже гарне, але це теж творчість. Але насамперед хотілося б побажати всім справжньої прекрасної творчості, щоб люди бачили творчість у всьому. Від квіточки маленької там до величезного пейзажу гарного. Адже в нас в Україні краси дуже багато.